Львів'яни презентують свою нову кіноработу – художньо-документальний фільм «Срібна земля» про Карпатську Україну. Прем'єру влаштували в Ужгороді. У Львові ж у кінопалаці друга прем'єра. На безкоштовний показ запросили усіх охочих і тих, хто творив фільм. Кіностудія «Invert Pictures» та Західноукраїнський центр історичних досліджень. «Срібна земля» від режисера Тараса Химича оповідає складну історію Закарпаття, часів міжвоєння. Документалістика та факти – основа стрічки. 1923 року в Ясіні було засновано спортивно-пожежне товариство «Січ». Цей фільм може дивитися як професор або науковець, який може побачити якісь цікаві факти там або документи. Так само школяр або молодь, вона залишить себе насамперед якісь певні художні образи відносно цих історичних подій. Документальну частину ілюструють художні ігрові фрагменти із львівськими акторами у ролях, аби оживити історію в емоціях. Дає змогу бачити людям ті події в образах, в кольорі, в звуці, в пейзажах, в красі, в емоціях. Це, що дає, знаєте, наприклад, тому школяру, чи дитині, чи будь-якій людині уявлення, а як же жили люди там 70 років тому, як вони виглядали, як вони там любилися. Художні частини знімали саме у тих місцях, де відбувалися історичні події. Якщо от людина розказує про події на кордоні, то ми знайшли і це місце, і цей яр, цю стежку в тому самому місці. Правда, на це нам знадобилося пішки пройти 10 кілометрів навантаженими по перевалі, але ми знайшли це місце. Живу історію оповідають свідки тих часів – українці та угорці. На прем'єру прийшов Євген Владишевський, тепер професор, а колись – пластун. Його історію відтворили у стрічці. У юності пан Євген мав таємне завдання. Разом із товаришами переносив через польсько-чехословацький кордон зброю закарпатцям від галицьких оунівців. Що ж там є? А що ти тут робиш? Є границя, тут не можна ходити. Сідем тут просто відпочивом. Я прослідкував, як вони ходять, пограничники. І там був двогодинний перерив. Це було вистачало, щоб старші товариші занесли зброю на тамту територію. Срібну землю демонструватимуть у школах та кінотеатрах. Марічка Крижанівська, Роман Миленький. Головні новини Львова.